Всеукраїнська виставка військово-польового арту відкрилася у Кропивницькому. Експозиції розмістили в обласному художньому музеї. Тут і колишні ящики з-під боєприпасів, і тубуси від гранатометів, гільзи, каски, фрагменти снарядів. Усі ці речі пройшли через руки майстрів з різних регіонів країни і перетворилися на дитячі іграшки, розписні скрині та хатній декор. Проєкт об'єднав майже 200 митців. Їхні роботи можна оглянути впродовж наступних 3 тижнів. А суть вже сама вирисувала, що життя, вона сильніше смерті. Вона проростає, як трава. І чоловік, який от він де б не знаходився, там, на войне, в окопе, в тюрьме, в яме, где-то в каком-то другом замкнутом или незамкнутом пространстве, его божественная суть всегда будет проявляться. А божественность в том, что он умеет творить.